Так готуються спортсменки з велоспорту до чемпіонату України у командній гонці та чемпіонату України в олімпійських видах, розповідає тренер з велоспорту Віктор Мамчур. Він відбудеться в місті біля Біла Церква 17-19 липня цього року від команди дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти. Буде приймати участь 3 спортсменки, склад збірної команди області. У спортсменок, котрі беруть участь у чемпіонаті, тренування відбувається 6 разів на тиждень, додає Віктор Мамчур. Тренування відбувається, як правило, 5-6 разів на тиждень. У цих дівчат 6 разів на тиждень. По терміну це може бути дуже довго. Є підготовчий період, коли дівчата знаходились на зборах у Турції в січні місяці. От січня місяця вони готуються. Були проведені збори в місті Ужгород, але карантин завадив, так що зараз у нас будуть перші змагання у цьому році. У групах вищої спортивної майстерності, як правило, заняття розпочинається із розминки, каже тренер. З розминки основної частини, де вони відпрацьовують якісь якості спортивні, та потім з заключної частини, де вони вже роблять знов-таки вправи на розтягування, віджимання. Більш спокійніше. Але і до того всього правила дорожнього руху потрібно знати усім дітям, як молодшим групам, так і старшим. Спортсменка Дарина Нагуляк займається велосипедним спортом вже 6 років. На питання, чому обрала цей вид спорту, каже таке. Займаюсь з 10 років. Почала займатися, тому що стало цікаво, як тут їздять діти на велосипедах, змагання, все це мені стало цікаво, і я вирішила сама почати займатися. Кандидатка в майстри спорту Анастасія Плоцідим розповідає, що цей чемпіонат – не перші подібні змагання для їх команди. Ми вже з командою були близько понад 40 разів на чемпіонатах України, виборювали перші, другі, треті місця. Ну, майже завжди на чемпіонатах ми заїжджаємо в призових місцях, так як наш тренер нас чудово тренує, і ми його слухаємо, виконуємо всі його вказівки. Завдяки йому ми чемпіони України і так само призери. На чемпіонаті України відбудеться командна гонка, у якій потрібно проїхати 25 кілометрів, в індивідуальній гонці – 20 кілометрів та у груповій – 90. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.